Стабілізувати ситуацію в Україні закликають президента військові. Текст звернення до Верховного головнокомандувача Віктора Януковича є на офіційному сайті Міністерства оборони України. Вояки занепокоєні подіями в державі. Вони вважають неприпустимим силове захоплення адмінбудівель та перешкоджання представникам органів державної влади та місцевого самоврядування виконувати свої обов'язки. Крім того, зауважують, що подальша ескалація протистояння загрожує територіальній цілісності держави.